Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами у студії Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Російські цілі, як на долоні. У Дніпрі військові протестували нову зброю для захисту неба від ворожих атак. Зробили майже 100 досліджень та 4 стентування пацієнтам з патологіями судин серця. Допомагати пацієнтам Павлоградській лікарні не заважають ані війна, ані блекаути. І зігрітися, і одяг висушити, і борщ зварити. Дніпровські волонтери відправляють бійцям на передову окопні свічки. Великий штраф або навіть обмеження волі до 3 років. На Дніпропетровщині заборонили вилов раків. І про це та інше більш детально. Ворожі цілі, як на долоні. Аби нашим оборонцям було легше знищувати безпілотники російських окупантів, у Дніпрі створили новий проєкт захисту неба. Місто спільно з бізнесом модернізує зброю для ЗСУ. Йдеться про закупівлю сучасних кулеметів, прицілів, планшетів, а також автівок. Днями військові протестували нове обладнання. Як воно нищить шахедів, розкажемо в наступному матеріалі. Десь у небі Дніпропетровщини імпровізований шахід. На нього полюють наші оборонці. Тепер наведення на ціль, кажуть військові, швидше і точніше, бо зброя, якою знищують ворожі цілі в повітрі, модернізована. Російська Федерація постійно здійснює обстріли наших підрозділів ракетами та застосовують шахіди. Сьогодні здійснено виконання вогневих вправ по знищенню ймовірного противника в повітрі. Ми робимо все те, щоб захистити наше повітря над містом Дніпро та Дніпропетровської області. Сучасні великокаліберні кулемети і зенітні гармати оборонці встановлюють на вантажівки та пікапи, які регулярно передає місто. Озброєння для кращого результату оснастили ще й приладами нічного бачення, прицілами, планшетами і старлінками. Можна не застосовувати зенітно-керовані ракети, які коштують дуже дорого і їх потрібно засувати для знищення крилатих ракет, повітряних цілей. Ну, я думаю, що нам цей експеримент вдався і в подальшому ми будемо ефективно їх використовувати і наращувати ці спроможності для того, щоб захищати наше мирне небо і наших мешканців. Завдяки комплексному озброєнню вистежувати противника стало легше, говорять військові, а отже і точно відкривати вогонь по ньому. Це автівки, вантажівки, які ми придбали за кошти приватного бізнесу, а також за кошти місцевого бюджету. Тільки якщо ми об'єднаємо наші зусилля, тільки тоді ми зможемо перемогти у цій страшній кровавій війні. Я ще раз призиваю всіх, хто зараз нас бачить, допомагати ЗСУ, допомагати ТРО, допомагати всім нашим оборонцям. Кожний чим може, ідеями, грошима, моральною підтримкою, разом до перемоги. Також у міськраді виділили ще 18,5 мільйонів гривень, які виплатять військовим частинам ЗСУ. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». А вже цього місяця перші безпілотники, на які збирали всім світом, створять флот морських дронів. Про це розповіли у Мінцифри, коментуючи результати роботи «Юнайтед-24». За 7 місяців на гуманітарну платформу задонатили понад 230 мільйонів гривень. Ініціативу президента України підтримали громадяни 110 країн. Амбасадорами «Юнайтед-24» стали відомі діячі світу. Астронавт Скотт Келлі, історик Тімоті Снайдер, футболіст та екс-очільник національної збірної Андрій Шевченко, рок-гурт Imagine Dragons. Завдяки глобальній програмі та внескам небайдужих вдалося придбати тисячі необхідних апаратів для медиків, карети швидкої і обладнання для ЗСУ. А в Дніпрі чергова благодійна лотерея на користь військових. Головний лот – футболка гравця ФК Дніпро Павла Ксьонза з автографами футболістів збірної України. Про це повідомив у соцмережі керівник фанатського руху Євген Переверзєв. Також розіграють пам'ятну футболку зі шкіпером. Умови незмінні. Зробіть внесок на картку, надішліть скрін і отримайте номер учасника. Більше донатів – більше шансів виграти. Ціна лоту – 200 гривень. Дедлайн реєстрації – 11 грудня. Переможця оберуть рандомно, результати оголосять 11 грудня о 18-й. Кошти підуть на підтримку фанатів Дніпра, які зараз служать у лавах ЗСУ.
Адвент-календар з донатами. Український Твіттер запустив ініціативу для щоденних донатів на ЗСУ. Ідея в тому, аби день у день надсилати будь-яку суму нашій армії і потім писати про це в мережу з хештегом «Донатний Адвент». Твіттером вже гуляють десятки дописів зі звітами. Користувачі виставляють свої скріни, суми різні – від кількох гривень до сотень євро. Також українці радять актуальні збори, куди можна скинути подарунок військовим до Різдва. Зігріти військових – свічкою. Зима, а з нею холод та сирість приходять до наших захисників в окопи. Аби бійцям було тепліше під час оборони рідної землі, ледь не в кожному куточку України волонтери щодня виготовляють тисячі бліндажних свічок. Чим вони відрізняються від звичайних та як змайструвати, розкаже моя колега Ольга Величко. На подвір'ї будинку – заготовка. Баночки, гофрокартон та віск – все для окопних свічок. Привіт! Нема світла на роботі. Пішла допомагати. Як правильно виготовити бліндажну свічку, сьогодні пані Оля навчить не лише нашу знімальну групу. На міні-майстер-клас прийшли і знайомі майстрині. Аби правильно виготовити окопну свічку, є декілька секретів. Перший – нарізка гофрокартону. Є у нас ось така смужечка. Обов'язково дивимося, щоб коли ми закрутили, ці дірочки були наверх дивилися. Треба так. Правильно нарізати. Правильно нарізати, тому що так парафін гарно пропитається. Має значення і наповнюваність баночки. Оце якраз ідеальний варіант. Ми сюди вставляємо. Якщо буде так важко вставлятися, ми все одно всунемо, ця свічка буде мало горіти. Тобто не, потрібна щільність повинна така, щоб можна краще було... Краще менше, так? Так, краще менше, ніж більше. У форму вставляємо фітілі, краще декілька, аби швидше розпалити свічку. І останнє – заливка воском та парафіном. У мене є ось такий чудо-прилад, чудо-воскоплав, я ось сюди закидую. Парафін. Воск швидко впитується у картон, тож заливати свічку треба двічі, так вона горітиме довше. Така свічка буде горіти від півтори години. Найменше вона горить півтори години, це якщо її виготовили неправильно. Найбільше вона може горіти три часа і більше. Баночки згодяться різні – з-під консерв чи кукурудзи. Головне – їхня висота – не більше 8 сантиметрів. Так, картон всередині повністю прогоратиме. Форми вище підготовлює чоловік пані Олі. Скільки за весь цей час виготовила свічок, пані Оля вже й не пригадує. Якщо до першої тисячі я ще там якось вела підрахунок, то зараз їх вже, мабуть, більше 10 тисяч вже зробили. Це саме свічок, ну а посилок, ну, отак от виробила, віднесла волонтерам. Виготовлені світила свічкарка передає на нуль. Військові вдячні за тепло та турботу. Дивіться, 9 чоловік лежить просто під клеєнкою. І робить одна окопна свічка. Ой, це я взагалі обожнюю. Вони знімають відосики маленькі, але це завжди приємно. Баночки зносять небайдужі, а сировину купує за донати. Волонтерка розповідає, неодноразово бачила в інтернеті продаж окопних свічок. Тож бліндажні світила передає через перевірених людей, у яких впевнилась, що подарунки доїдуть до хлопців. Ці свічки, які я їх виготовляю безкоштовно. Чому? Мешканці житлових масивів Парус, Червоний камінь, Покровський, Діївка, вони мені донатять на карту, я за ці гроші купую парафін і вже далі я передаю військовим. І до цього дуже відношуся з відповідальністю, тому що я не хочу, щоб мої свічки, нашу спільну роботу, хтось на цьому наживався. Окрім того, жінка навчає тонкощам окопного свічкарства всіх охочих. Як заливати віском, щоб не так щільно було, і, навіть, фітільки, як там вони. Все одно нюанси є. Є. Щось нового та взнали. В нашій родині четверо чоловіків пішли воювати, а ми намагаємось, родина, наша родина велика, допомагати чим можемо. Вже плели сітки хлопців наших, замаскували, тепер зрозуміли, що треба обігріватися. Допомогти пані Олі зігрівати наших військових можна донатом. Реквізити на екрані. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Тримайте телефони і павербанки зарядженими та майте під рукою ліхтарики і свічки. Графіки стабілізаційних відключень не діють. Сьогодні у Дніпрі та Дніпропетровській області знов екстрені відключення світла, повідомляють в Укренерго. Енергетики кажуть, це вимушений крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварії на обладнанні.
На випадок, якщо у вас зникло електропостачання, у місті є де зігрітися та зарядитися. Один з пунктів незламності працює у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Під нього обладнали окреме приміщення. У разі знеструмлення живиться пункт від генератора. В університеті готові приймати всіх, хто шукатиме електрику та тепло. Відвідувачів зустрінуть філіжанкою гарячого чаю, а найменших – іграшками, розмальовками та книжками. Перевірила роботу пункту наша Ніколь Савченко. Працює пункт лише кілька днів. Та Олена тут уже втретє. Говорить, не помітити незламний важко. Інформаційний банер приведе куди треба. Мені був потрібен телефон, зв'язок з рідними. У мене мама старенька, їй 85 років. Кожен день ми з нею зв'язуємося. Постійно світ вимикають, тяжело дзвонитися. Щодня вирушати на енергорозвідку доводиться й Анастасії. Без електрики дівчині – ніяк. Навчання дистанційне, робота переважно віддалена, курси саморозвитку – теж онлайн. На 6-8 годин вимикають, немає отоплення, дуже холодно, на зв'язку, на світло, ти сидиш, думаєш, що робити, потрібно підзаряджатися, потрібно відповідати на робочі чати, потрібно якось дозвонитися до рідних, відповісти їм, тому що вони також переживають, також сидять без світла, і графіки в нас різні, коли в мене світло є, в них немає. У пункті незламності університету внутрішніх справ одночасно можуть прийняти понад півсотні людей. Запевняють, потужностей вистачить. Є, наприклад, 20 розеток. Якщо потрібно буде, їх буде завтра 40 розеток. Якщо потрібно, їх буде 60. Так само, як є пункт для обігріву, стоїть 3 чайника, чай, кава. Якщо потрібно, їх буде 10. А ще в незламному – інтернет від Starlink. Для малечі – дитячий куточок. Тут і м'які іграшки, і книги-розвивалки, і яскраві комікси. В ньому тут розказується про все, які зривчаті вещества є, де вони можуть знаходитись. От всі вибухові предмети, які в нас є, тобто, де людина, дитина може побачити. Є в пункті незламності і аптечка. Вона укомплектована, тут є в неї все необхідне, які ліки, як ними користуватися. А також ми можемо, якщо комусь необхідно, пригласити з нашої санчасті врача, терапевта, який прийде і окаже першу необхідну медичну допомогу. Працює пункт незламності по буднях з 8 до 18. За критичної потреби готові подовжити графік, говорять у незламному. У нас є вода завжди, гарячий чай, можна зігрітися, також є печиво, цукор. Будь ласка, приходьте, ми завжди раді відвідувачам. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна корисна інформація. В Україні створили сайт, де зібрали заклади зі світлом та інтернетом, які знаходяться поблизу вашого будинку чи роботи. Достатньо обрати місто та район, програма сама запропонує інформацію про доступні локації. А ще адреси, ціни і навіть дані про наявність кави. Розробники кажуть, якщо сервіс матиме попит, вони його вдосконалюватимуть. В умовах тотальної економії електроенергії та вимкнення вуличного освітлення на Дніпропетровщині збільшилася кількість ДТП. Про це повідомили в управління патрульної поліції. Там наполегливо радять усім учасникам дорожнього руху дотримуватися правил. Зокрема, пішоходи мають бути видимими на автошляху. Для цього слід одягати світлий одяг та позначати себе флікерами, які в темний час доби можна бачити на відстані 150 і більше метрів. Щодо водіїв, то, по-перше, машина має бути справна. Вдень кермувальники повинні вмикати ходові вогні або ближнє світло фар. Увечері обов'язково ближнє світло. Поза містом можна включати й дальнє світло фар за умови, якщо воно не засліплюватиме водіїв на зустрічній смузі. Водитель должен снизить скорость, повысить внимание в такую плохую погоду, внимание на остановках, на посадку, высадки пассажиров и соблюдая дистанцию и интервал движения. Пешеходы не дивляться, вони йдуть собі, вони поважають, що вони потрібні, що вони повинні, всі повинні зупинитися, коли вони переходять дорогу. Вони не дивляться, що всі водії їх побачили, що всі водії встигли зреагувати, що усі транспортні засоби технічно і справні. На жаль, бувають такі випадки, коли водія можуть відказати гальма і він нічого не може зробити. За 2022 рік, кажуть в управлінні патрульної поліції області, сталося майже 500 аварій з постраждалими. Загинуло 89 людей, 405 отримали травми.
У темний час доби пішоходів у темному одязі просто не видно. Водії встигають помітити такого пішохода лише за відстані 5-10 метрів. Цього недостатньо, аби зреагувати, зупинити транспортний засіб та дати пішоходу дорогу, аби перейти на інший бік. Тому ми радимо як водіям, так і пішоходам, перш за все, дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо рахувати помісячно, то найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод сталася саме у листопаді цього року. Найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод з постраждалими трапилася саме в жовтні, це 207 пригод. Кількість загиблих найбільша складає саме теж в жовтні. Не працюють світлофори, є патрульні. Якщо відсутня електрика, у години пік на складні перехрестя Дніпра виходять інспектори дорожнього руху. Вимкнення світла – випадки зараз не поодинокі, тому в патрульній поліції нагадали основні сигнали, які подає регулювальник, щоб водії не губилися. Якщо ви побачили регулювальника саме в цій позиції, ви маєте розуміти, що вам їхати заборонено. Зараз взагалі їхати на груди і на спину всім учасникам дорожнього руху заборонено. Дозволено лише справу та по ліву сторону. Якщо ви дивитесь на регулювальника саме в такому положенні, то вам дозволено проїзд прямо та праворуч. Третій жест регулювальника виглядає ось так. Руки під кутом 90 градусів. Якщо ви дивитесь на регулювальника саме в такій позиції, ви можете здійснити лише поворот праворуч. Якщо ви дивитесь на регулювальника ось в такій позиції, вам дозволені всі рухи в усіх напрямках. Тобто ви можете повернути праворуч, можете проїхати прямо та можете здійснити розворот або поворот ліворуч. Цьогорічна зима з відключеннями електрики може бути для українців непростою. Завдання кожного – максимально підготуватися. Свої рекомендації дають і в МОЗ. Зокрема, радять переглянути склад домашньої аптечки. Там завжди мають бути еластичні та звичайні бинти, пластирі, неспиртові серветки, рукавички, пінцет, термометр та ножиці. З препаратів – знеболювальні та жарознижувальні, сорбенти, крем та таблетки від алергії, стерильний фізрозчин для промивання ран, краплі для промивання очей та антисептик. Крім цього, в умовах воєнного стану рекомендують додати в аптечку якісний турнікет. Зробили майже 100 досліджень, а також 4 стентування пацієнтам з патологіями судин серця за 2 місяці. Саме стільки в одній з павлоградських лікарень працює новий ангіограф. Медики кажуть, користуються рентгено-ангіографічною операційною щодня. Апарат дозволяє виявляти та лікувати ураження будь-яких судин – серця, мозку, кінцівок. Сучасне обладнання від Міністерства охорони здоров'я. Наразі зараз ми працюємо над коронарангіографією, це вивчення судин серця, і плануємо на наступний рік вже займатися і судинами головного мозку при інсультах. І готуємось до надання ургентної допомоги людям з інфарктом міокарду або з гострим коронарним синдромом. Лікарня приймає пацієнтів 24/7, надає медичні послуги за різними напрямками. Це і кардіологія, і хірургія. Серед пацієнтів – як місцеві жителі, так і переселенці, здебільшого з Донецької та Луганської областей, каже директорка лікарні. Є також постраждалі під час ворожих обстрілів мирні жителі. Вони переважно змінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Окрім ангіографа, медзаклад має 2 апарати комп'ютерної томографії, гастро- і бронхоскопії. Відсутність електрики не заважає робити свою справу, акцентують лікарі. Якщо немає світла, вмикають потужний генератор. Бо, як і вся Україна, медична система реагує на виклики, пов'язані з повномасштабною війною, наголосив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Критична потреба в генераторах, альтернативних джерелах енергопостачання в лікарнях забезпечена. І в разі відключення світла жодна операційна чи відділення інтенсивної терапії не залишиться без світла. В той же час, для того, щоб забезпечити повноцінне функціонування лікарень без світла, ми потребуємо значного розширення потужності генератора, тому працюють всі для того, щоб це наростити. І Міністерство охорони здоров'я, і обласна влада, і міська влада, і лікарні самостійно. Ми кожного дня нові лікарні підключаємо або до нових дизель-генераторів, збільшуємо потужності для того, щоб працювали, наприклад, так, як ця лікарня. Зілля на
на понад 1,5 мільйона гривень. Наркотичні речовини вилучили правоохоронці Дніпра під час обшуків. За підозрою у їхньому збуті працівники кримінальної поліції затримали 3 людей. За місцем проживання фігурантів поліціянти знайшли майже 100 сліп пакетів з метамфетаміном і марихуаною. Понад 140 різних пігулок, електронні ваги, набої та мобільні телефони. У гаджетах були більше як 200 фото з координатами місць закладок. Двох чоловіків і жінку затримали. Слідчі повідомили їм про підозру. Санкція статті від 6 до 10 років з конфіскацією майна. А в Новомосковському районі поліція знайшла у 3 місцевих жителів 5 гранат різного типу із запалами. За місцем проживання фігурантів працівники СБУ та кримінальної поліції провели обшуки. Боєприпаси іноземного виробництва вилучили і направили на експертизу. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Обмеження волі строком до 3 років загрожує злісним браконьєрам. До 30 червня 2023 року на Дніпропетровщині запровадили заборону на вилов раків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У департаменті екології та природних ресурсів зазначили, у річкових раків сезон розмноження, тому їх не можна турбувати. Обмеження заради збереження популяції. Тому порушників каратимуть. Браконьєрам доведеться сплатити штраф до 680 гривень, а ще збиток – більш як 3300 гривень за кожного незаконно спійманого рака. Особливо злісним порушникам загрожує кримінальна відповідальність. Почуватися спокійно, безпечно і вільно. У Дніпрі відкрився сучасний простір для жінок і дівчат. Тепер займатися йогою, хендмейдом, вивчати англійську та опановувати навички самооборони можна в одному місці. І головне – безкоштовно. Гості хабу виключно у жіночому колективі можуть присвятити себе спілкуванню та саморозвитку. А ще для зручності у хабі обладнали дитячу кімнату, аби матусі не хвилювалися, з ким залишити малюка. Це другий такий жіночий простір в Україні. До кінця року планують відкрити ще 8. Відвідати простір можна за попереднім записом. Подробиці за телефоном 066-3086-98. Якщо жінки та дівчата відчувають, що в них в житті щось сталося, або вони хочуть змінити щось в своєму житті, або просто хочуть розвитку, або хочуть нових емоцій, чи просто посидіти з кимось поспілкуватися, то цей простір створений саме для цього. Загалом буде їх 33, 28 стаціонарних і 5 ще планується мобільних. Я прийшла сюди на відкриття, мені розповіли програму, яка тут буде відбуватися, про те, що тут є різні заходи, різні фахівці, фахівчині, і мене дуже зацікавила йога. Прийду сюди. Тепер офіційно наш. Україна отримала оригінал сертифікату ЮНЕСКО про включення борщу до списку всесвітньої нематеріальної спадщини. І якби росіяни не намагалися привласнити собі рецептуру головної української страви, і скільки б не називали її проявом нацизму, тепер цей прояв під охороною ЮНЕСКО. Офіційно Київ кілька років на міжнародному рівні боровся за захист українського борщу. Автентичної ні на що не схожої страви, яка існує в нас століттями. І тепер борщова перемога у наших руках. І чудова новина на сам кінець. Воно неймовірно миле, сіре, зовсім крихітне, але вже тоненько пищить. Поблизу української станції Вернадського в Антарктиці народилося перше пінгвиня. Про це повідомили в Національному антарктичному науковому центрі. Вчені кажуть, незабаром у них будуть справжні пташині ясла із сотнями пінгвинят. Перший місяць малюки залишатимуться в гніздах, їх по черзі грітимуть, захищатимуть та годуватимуть батьки. А ще через певний час вони змінять сірий пушок пташенят на звичний на чорно-біле пір'я. На цьому я з вами прощаюся. Після не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube та ставте файники. Бережіть себе, будьте обережними на дорогах та хай щастить!